Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати сирно-картопляні палички зі сметанним соусом. Ця страва готується в духовці без фритюру та великої кількості олії. Дуже смачна, обов'язково приготуйте. А перед тим, як почати процес приготування, нагадаю вам про вподобайку. Не забувайте ставити вподобайки. Дякую! Для приготування картопляно-сирних паличок нам знадобиться 700 г відвареної картоплі, 100 г яйця, 50 г кукурудзяного крохмалю, 200 г бринзи, сіль, зелень, 50 г вершкового масла. Відварюємо картоплю в солоній воді та натираємо на дрібну терку. До речі, картопля має бути холодною. Так само натираємо бринзу, в мене бринза з зеленню. Зелень можна додатково ще окремо додати, що я і зроблю. І обов'язково куштуйте бринзу для того, щоб зрозуміти, наскільки вона солона та скільки солі вам ще потрібно буде додати. Замішуємо тісто. Картопля, сир, зелень, в мене кріп та петрушка, яйця та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо. Сіль додаємо за смаком, якщо це необхідно. У мене бринза доволі солона та картоплю я добре підсолила, тому сіль додала, але зовсім трішки. Змащуємо руки, беремо невелику кількість, приблизно столову ложку, тіста та формуємо палички. Діаметр паличок приблизно 1 см, довжина 10 см. Ось такі картопляні палички викладаємо на деко з пергаментом. Перед випіканням змастіть палички залишком розтопленого вершкового масла. Ставимо палички в розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 25-30 хвилин. Наші сирно-картопляні палички готові. Я випікала їх 30 хвилин. З цієї кількості тіста, до речі, виходить 30 паличок. Викладаю палички на тарілку та буду подавати, поки вони ще гарячі. Подавати палички я буду зі сметанним соусом. Тут в мене сметана, зелень, часник та сіль. Друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Обов'язково приготуйте цю страву. До нових зустрічей! Бережіть себе!